Доброго ранку, 8.30 на каналі Поділля Центр. Час обласних новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Збір пластикових кришечок для придбання протезів пораненим на сході бійцям в обласному центрі тимчасово призупинили. Про це повідомила хмельницька волонтерка Тетяна Баско. За її словами, волонтери чекають продовження міською радою договорів оренди приміщень у торговельному центрі «Дитячий світ», де раніше збирали кришечки. Нагадаю, пластик в Україні забирає благодійний фонд «Лелекера». Їх він віддає на переробку, а підприємство-переробник повертає гроші за сировину волонтерам. За них пораненим на сході військовим купують протези. Стартував всеукраїнський громадський проект зі збору пластику у Хмельницькому влітку 2015 року. Вже і держава звернула увагу на наших хлопців без рук і без ніг, і є вже програма про безплатне протезування хлопців. Але все-таки актуально залишається збирати пластикові кришечки, бо далі продовжується збір іменно з цією метою. Костянтину Дедері зі Львова куплений дуже складний суглоб колінний, і йому поставлений це за кошти пластикових кришечок. Так само, але от наш перший земляк – це Сергій Тимощук із Славутського району, він круглий сирота, йому поставили самому першому, поставили повністю протез ноги за кошти пластикових кришечок. Коштів треба було 8 тисяч євро. Прапатрон знайшли археологи на території Меджибіської фортеці. Про це повідомив директор Державного історико-культурного заповідника Меджибіж Олег Погорілець. За його словами, знахідка датується 17 століттям. В цю неділю наші співробітники, археологи віднайшли дуже цікаву річ, яка має якби всесвітнє значення, тому що ми віднайшли перший прапатрон. Тобто той набій, який використовується зараз в сучасній зброї, але в 17-18 столітті він виглядав зовсім по-іншому і використовувався як спочатку засипка пороха в ствол, потім пиш, потім куля, потім знов пиш. Ми ж віднайшли уніфікований патрон, який придумали козаки вже в 17 столітті. Це куля, яка прив'язувалася ниткою до паперового патрону, що збільшувало швидкість стрільби в 10 разів. Ось саме такий патрон ми і віднайшли. А цінність його в тому, що в усій Україні та практично всій Європі таких патронів немає. Це один із самих ранніх патронів, які відомі сьогодні людству. Хмельницький майстер спорту міжнародного класу судномоделізму Юрій Гаркавенко готується до серії виступів на міжнародних змаганнях. Першим буде чемпіонат світу зі стендових моделей в Румунії 30 серпня. За словами Юрія Гаркавенка, зараз він працює над виготовленням моделі класу С. Це ракетний корабель на повітряній подушці Бора в масштабі 1 до 350. Модель майже готова, каже пан Юрій, і сьогодні наші кореспонденти навідуються в його майстерню та побачать міні-судно, з яким хмельничанин виступатиме на чемпіонаті світу. За минулу ніч, як повідомляє Людмила Чернилевська, тимчасово виконуючи обов'язки прес-секретаря патрульної поліції області, на автодорозі Житомир-Чернівці патрульні виявили водія, який керував «Фольксвагеном» із ознаками алкогольного сп'яніння. Він пройшов тест, показник Драгеру показав 1,42 проміли. За ніч не сталося жодної дорожньо-транспортної пригоди. В обласному центрі містяни викликали за ніч поліцію 48 разів. За повідомленням Людмили Чернилевської, хмельничани у більшості скаржилися на порушення тиші та розпивання алкоголю в громадських місцях. У місті не сталося жодної дорожньо-транспортної пригоди. Патрульні зафіксували понад 35 випадків порушень правил дорожнього руху, перетин подвійної горизонтальної лінії дорожньої розмітки, порушення правил проїзду перехрест та технічну несправність автівок. І вночі, повідомила акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Людмила Ланкевич, народилося 9 малюків, 4 хлопчики та 5 дівчаток. Найбільша вага немовляти – 3 кг 750 грамів, найменша – 2 кг 600 грамів. На цьому ми завершуємо наш випуск і зустрінемося з вами о 13.30.